Ну, все якісніше, якщо говорити, дешевше. Так, якщо так, і якісніше, і дешевше. Розумієте, там ну, і сподівання є і на все ж таки нашу владу, що ну так же не будуть вже бити країну два роки, як воно це все відбувалося. Що ж вже ж навіть прем'єр-міністр вже пан Гройсман заявляє, що ну якось ми навіть з МВФ будемо співпрацювати вже з огляду здебільшого на національні інтереси. Дуже б хотілося вірити, що так воно і буде. Таке враження за каденції Яценюка складалося, що от у нас як шори, да, МВФ і все. А що там воно всередині країни? Я виставлю на певний захист Яценюка. Ну, є проблема в тому, що Арсеній Петрович був на дуже багатьох керівних посадах, але реально він ні на одній з них дуже серйозно не давався суть справ і не дуже керував. Чому його керування на будь-якій посаді перших місяців 10 було просто шикарне? На будь-якій посаді, де він появлявся, перші 10 місяців було дуже добре, так. А потім дуже погано. Так. Але його завжди забирали з тієї посади, пересаджували на іншу. Тому що він давав свободу дій тим, хто були під ним, його підлеглим. І вони добре працювали, доти, доки не починала включатися система, починався хаос. Тому що треба керувати, треба наводити порядок, має бути якась державна політика. Він цим не займався. І от його перебування занадто довге в уряді привело до цього. Перших півроку Яценюка, навіть перший рік, були дуже добрі. Він, попри все те, що ми маємо до нього за той рік страшні претензії, але він діяв в той момент, коли наступала війна, коли нас обвалювалася гривня, у нас відбувалися страшні речі, і він зміг втримати країну. Йому треба віддати належне. Він, Порошенко, тоді Верховна Рада навіть працювала в тому з попередньому скликанні, поганому, здавалося б, де і регіонали, ще була партія регіонів, всі інші. І все одно вони дали ефект. Ми ж тоді були переречені на страшний обвал. А потім він перестав це все. Ну, це почався цей хаос, оскільки він реально не дуже контролював події. І міністр фінансів, пані Яресько, яка дуже зациклена на цьому була, ми маємо виконати зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. Вона не враховувала одного фактору, який дуже добре розуміє і враховує Гройсман. Що ті країни, які стопроцентно, тупо, некритично виконують всі вимоги Міжнародного валютного фонду, вони матимуть один плюс. Вони не стануть банкротами. Вони не оголосять дефолт. Ну, це єдиний очевидний плюс. Але вони ніколи не стануть успішними. Жодна країна, яка тупо виконувала всі вимоги Міжнародного валютного фонду, не стала успішною, хоча не збанкрутувала. Ті, які відмовились виконувати повністю їх, збанкрутували. Ті, які підійшли творчі, сказали, отут ми виконаємо, а тут вибачте, ось бачите, в нас є такі ресурси. Так, ви так. Можете бути впевненими, що ми їх задіємо, але ми відступимося від ваших вимог, ми підемо трошки інакшим шляхом. Вони всі стали успішними. Ну, це предмет переговорів, правда? Це ж це є предмет переговорів, це треба вести. І я думаю, що зараз в Гройсмана буде дуже добрий рівень переговорів. Обнадію, дивлюся на те, що він почав робити. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Два вопроси, якщо можна. Прошу, будь ласка. Перший. Пане Тарас, як ви відноситесь до того, що в новому кабінеті міністрів свій пост Аваков сохранив? Це перший вопрос. А второй. Сьогодні є така чудова приказка українського народу, не каже гоп, поки не перескочиш. Трошки сьогодні президент якось її порушив. Мені здається, то, що він казав, галочка, і я вже зробив для вас безвізовий режим, воно трошки смішно. Ну, коли б вже було, тоді б вже і сказав. Як ви думаєте? Це теж з одного боку правильно. Дякуємо дуже. Прошу, будь ласка. Дві речі. Перше, що стосується Авакова? Може, президент просто більше знає, ніж ми тут всі? Ну, трошки я зараз роз'ясню це. Так, прошу, прошу. Щодо першого, щодо Авакова, ну, моє ставлення відоме. Воно жорстко негативне. Я знаю всю передісторію Авакова, ще з бізнесу і подальші дії. Я до нього ставлюся дуже негативно. І я розумію, що його збереження на тій посаді це було плодом компромісу, тому що інакше Народний фронт відмовлявся бути членом коаліції. Вони готові були здати Яценюка, але вони не готові були здати Авакова. Він має велику групу підтримки в цій фракції. А фракція, давайте скажемо, все-таки належне її віддамо. Фракція хороша. Там є і бойові, реально бойові, а не картинкові там паркетні керівники цих батальйонів, командири. Там є реальні хороші юристи, економісти. Фракція дійсно хороша. Без неї коаліції навряд чи би вдалося зробити. Якби вдалося, це була б така коаліція, що, не дай Боже, ліпше вибори би були, мабуть. Або ширка, або популістська коаліція. Ні одне, ні друге Україні б не принесло користі. І заради цього довелося піти на цей компроміс. Він скрашується тільки одним. Авакову довелося поступитися в певній мірі. Він ввів в систему міністерства грузинів, які почали проводити грузинську систему реформи. Вона пробуксовує. Вона не дуже так іде, як вона йшла в Грузії. Іде набагато повільніше і гірше. Ми дістали, знаєте, фасадний ремонт будинків, це називається, підбілили. Ми побачили патрульну постову службу, яка дійсно викликає довіру. Так вони роблять якісь помилки, оця трагічна аварія, де вбили жінку, вони викликають біль, але як ми подивися, бачимо, я вам скажу відверто. Це жахливо, але при тому всьому, знаєте, вони і мотивація, знову ж таки, вона в неналежному місці приходила. Це там ні, такі ну,
сліпий не побачить. Це було довне пояснення прес-служби, яка би заткнулася і нікого б не говорили. Насправді, все-таки, ми тут бачимо, тут щось змінилося. Решта перейменували міліцію в поліцію. Це ще не є реформа, але там щось, таке не є інше, там почали щось робити. Все-таки, я думаю, що Аваков не зможе бути тим Аваковим, який він був в 2014 році. Він мав там повну безроздільну владу. А тепер, що стосується не каже гоп. Знаєте, є певні моменти. Ну, перше, президентові треба було дати хоч якусь добру новину, тому що, зрозумійте, ми дістаємо постійно негативні новини, плюс їх в нас множать. В нас є велетенська кількість політиків, які живуть виключно на негативі. Вони цілими днями розказують, як погано. Ну, добре, вони розказують, але найгірше не погано, то. Да. Найгірше не то, а найгірше те, що нація, яка заведена в депресію, стає неповноцінною нацією. Пане Тарасе, це якби ми з вами розказували, як погано, то ми ще маємо на це моральне право. Ну, а так. Політики, які мають важелі управління... Вже були при владі, які були прем'єрами, які були міністрами. І вони будуть розповідати нам, мені, як погано, да я краще за них знаю, як погано. Але вони ніколи нічого не зробили для того, щоб виправити. Так отож. Але вся справа в тому, що коли дивиться дуже великий потік негативної інформації, це вже момент психології, чистий момент. Його треба хоча б час від часу розбавляти. В нього треба вкидувати якісь іскорки позитивної інформації. Президент це використав, він це вкинув. Чому я вважаю, що це не зовсім не каже гоп? Тому що в 2014 році влітку йому вдалося зробити майже неможливе. Я скажу фразу, яка дипломатична. Я до того веду, що якщо 2016 року оце все не буде, то ці всі гоп... Тоді вони йому відіб'ються дуже погано. Це так. Безумовно. Тому я і сказав, що, можливо, він щось знає набагато глибше і більше, бо такий гоп Порошенко просто, гоп робити просто так не буде точно. Я про інше хочу сказати. Прошу. Річ в тому, що йому в 2014 році вдалося робити майже неможливе, він добився зміну статусу наших переговорів про безвізовий режим. Вони раніше називалися план дій. Розумієте, що таке план дій? Це ви виконаєте всі завдання, які вам поставлені, після того ми подивимося виконання і ми будемо приймати рішення, чи зробити крок на зустріч, чи не зробити. Так. Він добився заміни це на дорожню карту. Дорожня карта в дипломатичній мові – це тоді розписані зобов'язання. Ця сторона виконує ці зобов'язання, тоді друга сторона не має права не виконати свої зобов'язання. Так. Дорожня карта – це є взаємний вже шлях. І він добився цього, вони перейменували це реально дорожню карту, і вони зараз, не дуже бажаючи, можливо, робити цей крок, вони розуміють, що його не зробити неможливо. Вони шукатимуть якихось підстав для того, щоб десь відкласти, можливо. І тут Росія може зіграти більшу роль, якби почалися великі наступальні дії. Але я думаю, що в даному випадку він все-таки враховує цей фактор європейської дипломатії, і він же з ними особисто розмовляв, там же ж є якісь зобов'язання. Ну так я ж нічого веду, що вже знає людина, президент же все ж таки. Послухаємо, у нас Львівська область, мені підказує дзвіночок. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Тарасе, ви знаєте що? Що я дуже любила дивитись, коли ваш жив тато. І він багато робив, багато-багато для України. А коли зараз в передачі, я дивлюся, ображають вас. Ви молодець, ви добра, хороша людина і правильно говорите. І так наш ведучий. Тому що... Наші українці все приковтують, що робить для нас фашист Росія. Вони Росія, як до кожного брата нашому, котрі матері загинули. Зараз наші сини в АТО, там війна, Росія, війна, вони говорять, що ми фашисти. Я не знаю, скільки можна терпіти ці Росії, як наші матері, наші сестри, наші брати на колінах привозять своїх батьків. Синів і клякають перед тими солдатами, яких померлих, таких як дубів, соколів привозять. Це неможливо переслухати. Що ми зрозуміли, дякуємо дуже, ми зрозуміли вашу точку зору, так що все ж таки був паритет, щоб мені потім не сказали, одних ви там перебуваєте, а інших там ні. Я до того все це вів, пане Тарасе, що, бачите, сприйняття абсолютно різне. Я точно знаю, хоч мене тут, я не знаю, четвертуйте, не було на Донбасі, при всіх, я не знаю, нюансах життя того регіону, стільки зброї, що вже 2 роки можна гатити, а потім в людини повертається язик сказати, що це громадянська війна. Є це просто сміх, розумієте? Організацій, є підтвердження всіх розвідок, є море зйомок. Та врешті-решт, російські лідери вже не криючись, процікають, що вони це забезпечують, вони це зуміли втримати. Вони напряму не кажуть, що вони там воюють, але ну, а звідки цей ж самий Дорофей Олександро взялися, а інші їхні військові, всі похоронки. Ну, в нас 10 хвилин, а ще хочеться багато чого встигнути. Так. Перше засідання Кабінету міністрів відбулося під керівництвом пана Гройсмана. Давайте подивимося буквально уривочок і далі продовжимо розмову.
ми до кінця цього року запропонуємо середньостроковий план дій, дуже конкретний і чіткий, який дозволить прогнозувати далі дії влади і будемо прогнозувати, як буде розвиватись далі ситуація. Наше завдання – стабілізувати ситуацію, забезпечити макрофінансову стабільність і перейти до позиції, коли Україна може показати економічне зростання. Нам треба врегулювати питання соціального захисту і забезпечити соціальну справедливість. Нам потрібно визначити і дуже чітко підійти до підвищення якості державного управління, з чим у нас сьогодні є величезні проблеми, я вважаю, в тому числі і на місцях, і ви знаєте, що чиновники зачасту, на превеликий жаль, є неефективними. Сьогодні ми займаємося оперативними задачами, питання ліків. Ми сьогодні прийняли ряд рішень уряду, які дозволить зробити цей ринок відкритим. Я вважаю, що буде більше різних ліків на ринку. Вони будуть виробники між собою конкурувати, тоді буде знижені і ціни відповідним чином. А ми сьогодні врешті-решт визначили питання по НАЗК, і НАЗК буде мати своє приміщення, щоб для того, щоб ефективно працювати з питаннями боротьби з корупцією. Сьогодні ми уповноважили віце-прем'єра профільного підписати угоду на 97 мільйонів євро для розвиток місцевого самоврядування. Я вважаю, що одним із пріоритетів це масштабне реконструкція і ремонт доріг в Україні. Є багато різних непопулярних рішень, які потрібно приймати. Зокрема, щодо економічної обґрунтованості ціни на газ. Я розумію, що це прийдеться вирішувати. І ми сьогодні над цим питанням працюємо, для того, щоб це зробити публічно, відкрито і зрозуміло для українського суспільства. Працюємо, і в тому числі парламентарі працюють над міністром кандидатури міністра охорони здоров'я. Хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я є ключовим, одним із ключових міністерств, оскільки система охорони здоров'я сьогодні знаходиться в крайньому занепаді. Тому дуже важливо, щоб міністр, який може бути призначений, мав волю зламати всі ті негативні тенденції, які є в цій сфері, і побудувати нову систему. Недаремно дали цей синхрон прем'єр-міністра України. Дивіться, охорони здоров'я, дуже багато було уваги приділено на це, тільки той витяг, який ми дали лікам, цінам на ліки, взагалі сфері охорони здоров'я. Ну і тут логічно напрошується запитання. Уряд сформували, міністра немає. Да? Називаються прізвища деякі, при всій повазі до пана Гончаренка, він тут в нас в студії буває, і дякую йому за це. Але, ну щось, хто я знаю, ну дискусійний момент, м'яко кажучи, розумієте? От, щоб не вдаватися вже в якісь оцінки. То що в нас з міністром охорони здоров'я за проблема така? Добре, ну давай так, я тільки взагалі спочатку до цього засідання комітету і до цього брифінгу після нього. Гройсман не дуже чітко висловився, з нього висловлю звучить так, ніби вони до кінця року мають розробити постійний календарний план дій. Вони мають до кінця місяця, він про це говорив на засіданні Кабміну, закінчити за розробку повністю плану, який до кінця року по днях, не по тижнях, а по днях розписує кожну дію, яку вони мають робити. І це добре, тому що це є планомірність роботи уряду, це вже дуже позитивно. Другий момент. В них сьогодні на засіданні дійсно було мало популізму, але я звернув увагу на одну маленьку штучку. Засідання Кабміну нібито підняли ті теми, про які ми чуємо рівно два роки. Починаючи з 2014 року, розказували про цю саму систему з ліками. Розказували і нічого не робили. Сьогодні прийнято нарешті цей законопроект, який вноситься в Верховну Раду буквально завтра. І на наступному пленарному тижні, я так розумію, він вже буде голосуватися, який знімає цю проблему. І розказував і Арсеній Петрович, і всі міністри охорони здоров'я, від пана Мусія починаючи, Квіташвілі закінчуючи, про те, як там якась бандитська організація, яка сидить на цьому ліцензуванні закордонних ліків, яка вводить корупційний податок, який, з наслідок якого ліки стають півтора-два рази дорожчими, тому що корупція завжди підвищує ціну. А що ж робити з цим, правда? І ніхто не робив. От сьогодні вже все, вже там взято їх під контроль, вже дано доручення, ну, звернення до НАБУ, щоб їх перевірити, вже приймається рішення по їх переформатуванню і ліквідації того корупційного органу. От два роки обіцяли, в один день зробили. Так само два роки нам обіцяли, що збиткові державні корпорації, які приносять збиток державі, вони отримують хороших менеджерів, які їх виведуть на прибутковість. І вони будуть державі приносити прибуток, замість того, щоб з наших кишень витягувати гроші на їх утримання. Два роки розказували, сьогодні вперше призначені. Тобто відбуваються якісь реальні дії, і мені це подобається, тому що це є щось. Що стосується міністра охорони здоров'я? Дуже-дуже лаконічно. Що стосовно міністра охорони здоров'я? Ну, поки що це професіонал має бути? Це має бути, все-таки, мені здається, в першу чергу достатньо добрий менеджер. Тому що цьому міністерству треба освіта дати... Освіта має бути профільна, як вважаєте? Знаєте, я навіть не певний, чи вона має бути дуже профільною. Добре, щоб заступники були з профільною освітою.